спита, чому вона така прекрасна, а чи вона до мого серця близько, а з вуст моїх вона лунає часто? Спитай, чи вона ліпця в моїм краю, спитай моє відношення до неї. Я розкажу тобі усе, що знаю, я проведу тебе в думок своїх музей. І намагаючись цю мову описати, я розгублюсь, як завжди, знову. Не знатиму, що й сказати, яке найкраще підібрати слово. Коли закінчиться моя остання спроба, нитки думок зав'яжуться в канати, я зрозумію, що не маю змоги, бо коли любиш, неможливо описати.